Доброго ранку, 7.30. Ми готові розпочати наш інформаційний день. Студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Житомир, Чернівці та Стрий-Знам'янка патрульні виявили двох водіїв із ознаками алкогольного сп'яніння та минулися без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому службу 102 викликали за ніч 35 разів. Більшість викликів – це скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та порушення правил дорожнього руху. Їх патрульні зафіксували за ніч 17. Це перетин подвійної суцільної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехресть та технічна несправність транспортних засобів. На трасах обслуговування поліція фіксує збільшення кількості негабаритів без дозвільних документів для руху на дорогах. За ніч надзвичайних подій в місті не трапилося. За минулу ніч, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося троє дітей, усі хлопчики. Найбільша вага немовляти – 3 кг 850 грамів, найменший малюк народився з вагою – 3 кг 550 грамів. Нечистоти в черговий раз скинули в річку Случу Красилою. Про це нам розповіла місцева жителька Наталія Вишневська. За її словами, про випадок повідомили представників Держекоінспекції Хмельницької області. Результати аналізів води у Случі стануть відомі до кінця тижня. Хто може бути причетним до скиду нечистот у річку, дізнавалася наша кореспондентка Дарина Денисенко. Подробиці у вечірніх випусках новин. Сьогодні не буде води у трьох хмельницьких локаціях. Про це повідомив директор комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віталій Кавун. За його словами, вода буде відсутня у будинках житлових масивів «Агора», «Барви» та «Парковий». Все через заплановані роботи з приєднання водопровідних мереж на вулиці Січових Стрільців. Презентація книги «Омбре над темрявою і світлом» письменниці Лори Підгірної з Кам'янця-Подільського відбудеться сьогодні у Хмельницькій міській центральній бібліотеці. Про це повідомила її директор Тамара Козицька. За її словами, це третя видана автором книга із серії «Пригоди Марка Шведа». Роман став лауреатом міжнародного конкурсу «Коронація слова» в 2017 році. Під час презентації продемонструють анімацію на основі сюжету цієї книги. Велосипедисти-аматори з Хмельницького різного віку і професії влаштували велотур історичними місцями області. Подолали 300 кілометрів за 3 дні. Велотур стартував у Хмельницькому і пролягав через Ярмолинецький, Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський райони, в Хотин Чернівецької області та в зворотньому напрямку. І на старті плани довелося змінити, каже ініціатор та організатор туру Віктор Орєхов. Нас підвів залізничний транспорт. Ми планували під'їхати електричкою, але виявилося, що того дня електрички немає і довелося нам їхати своїм ходом до Бакоти. Через Дунаївці 130 кілометрів нашими фронтовими дорогами розбитими, але в Бакоті була чудова погода, прозора вода, ми були зачаровані. А наступного дня поїхали в Кам'янець-Подільський, далі в Хотинську фортецю. Хотин, посетили Хотинську крепость. Получилось інтересний весь. Всі витримали, вийшло цікаво і весело. Втомилися трохи, але хай жалкують ті, хто з нами не поїхав. За 3 дні велосипедисти без спеціальної підготовки подолали 300 кілометрів, рухалися швидкістю 20-25 кілометрів на годину. Садівник за фахом Віталій Дем'янишин каже, без спеціальної підготовки було важко. Я так далеко ніколи не їздив. Перший день, коли ми проїхали 123 кілометри від Хмельницького до Бакоти, було трошки важко. А вже наступні дні і пробіг був трохи менший, втягнувся. Ми подорожували 3 дні, я порахував, і 8 годин. Наша подорож зайняла 3 дні і 8 годин. А таке враження, от ніби мене не було вдома, як мінімум місяць. Тобто десь я місяць прожив життя. Репортаж про велотур 300 кілометрів за 3 дні ви побачите в наших денних та вечірніх випусках новин. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 8:00.